А вам би хотілося, аби по вашому дому походжала найбільш екзотична, дорога та величезна китька? Тоді савана – саме те, що потрібно. Чотирилапі муркотуни цієї породи народились на світ завдяки схрещуванню сервала зі звичайною домашньою кішкою. Тож від дикої африканки савана успадкувала високий зріст – до 60 см і розкішне плямисте забарвлення. А ще любов до пригод, рухливого способу життя та вільного простору. Від домашньої шкицьки вона отримала в подарунок товариськість, грайливість і допитливість. Вигляд у савани грізний, та насправді ця вусата – мила і ласкава домашня тварина. Впізнати цю красуню дуже легко. Коли побачите китю із міцним тілом, довгою шиєю, заокругленими вухами та гордовитою поставою, отже перед вами точно савана. Вага дорослої киті може сягати 15 кілограмів, тож граційній тварині з легкістю вдається долати бар'єри завишки 3-4 метри. До слова, савана особлива ще й тим, що дуже полюбляє воду, на відміну від решти чотирилапих друзів. Тож якщо вирішите тримати вдома таку улюбленку, вона буде вам вдячна за невеличкий басейн.